Новий місток для мешканців Мирного у Хмельницькому районі відремонтували дерев'яну переправу через річку Десенку. Так скоротили шлях селян від Мирного до Забари на 4 кілометри. Адже щоб дістатися з одного села в інше, в обхід річки потрібно подолати 5 кілометрів, через міст лише один. Протяжність переходу – 300 метрів, і для громади є непосильною задачею збудувати там бетонну чи металеву кладку. Дерев'яну цього року відбудувало місцеве підприємство, дошки для неї знайшли у Старостинському окрузі. Так, завдяки спільній роботі у Мирному з'явився місток, по якому не страшно пройтись.